В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Доброго ранку і хорошого всім дня. У студії працює Тетяна Філіпова. Переходимо до основного змісту випуску. Вчора у 13-й годині жителі Миколаєва перекрили автодорогу. Вимагали увімкнути електроенергію у будинках, де її відключили начебто через несплату. По обіді жителі будинків номер 9, 11, 13 та 15 по вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту на вулиці Карпенка. Вранці в цих будинках за несплату відключили світло. Рух автотранспорту вулицею Карпенко перекрито. Близько 60 громадян вимагають негайного підключення світла в будинках комунального підприємства «Гуртожиток». Я проживаю на курортній 11, де немає світла від самого ранку. Відключили світло за несплату боргів. На сьогоднішній день у мене немає боргу ні за що. З січня місяця у нас відрізали газ, теж боргу немає. На сьогоднішній день він не включений. На чому готувати їсти? Діти сидять голодні, я сиджу голодна. Не помитися, не приготувати нічого. Боржники, нехай відключають боржникам, індивідуально, кожній кімнаті. На сьогоднішній день плачевна ситуація. 17 мільйонів боргу за електроенергію за підприємством «Гуртожиток» в тих будинках, які у них на балансі знаходяться. Також є борги за газ, обрізали газ. Поки є домовленість з обленерго, якщо люди хоча б за травень оплатять повністю борги, то вони підключать електроенергію. Є кімнати боржники. Ми можемо обрізати кімнату? Обрізати можемо. Ну от, щоб я розуміла, я можу всі вокруг говорити по поводу того, що ми обріжемо должників. Без проблем. Бригаду отріжемо їм повністю іменно електричество на кожну кімнату. Облгаз звертався, обленерго зверталися. Про те, що великі борги. На кожному під'їзді висять списки номера квартир із сумою боргу. Просили мешканців, будь ласка, сплатіть. Рухів поки ніяких. Мітингуючі не пропускали ані автівки, ані громадський транспорт. Тільки спеціалізовані машини. Пропустили і швидку допомогу, яка знадобилась дівчинці. Вона прийшла на акцію з мамою, і їй стало зле. Поки всі підключать світ. Не підключать, їдемо на Варварівський мост, будемо перекривати. Всі. Не от це, що немножко, а всі. І всі з роботи прийдуть. Будем костри жечь, будем там шашлыки жарить, мы рыбу, тоже все. Люди, мы тоже хотим жить, как другие. У них квартиры, у нас общага, но мы люди. Втім, перекривати міст не стали. О 16-й світло в будинках на курортній підключили. Нам підключили світло. Приїхав Гранатуров. Спасибі велике Гранатурову, все зробили. Підключили нам світло. Вони там будуть розбиратися з цими боргами. Звідки такі борги випливають? Ну як би все вирішилося поки мирно? Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво Миколаївської обласної державної адміністрації звернулося до підприємства «Миколаївобленерго» з проханням про відновлення постачання електричної енергії мешканцям гуртожитків по вулиці Курортні. Домовленість була досягнута. Заборгованість перед підприємством «Миколаївобленерго» становить майже 17 мільйонів гривень. І, незважаючи на всі звернення підприємства до Миколаївської міської ради, питання своєчасно не було врегульовано. Для подальшого розгляду ситуації у облдержадміністрації нараду з питання погашення заборгованості за спожиту електричну енергію мешканцями гуртожитків. Запросять міського голову, представників комунального підприємства «Гуртожиток», аби вирішити питання про переведення споживачів на пряме абонентське обслуговування, а також визначатимуть шляхи погашення існуючої заборгованості. Поки це все. Перша на сьогодні добірка новин вичерпана. Побачимось незабаром о 8-й годині. Дочекайтеся.